Яка це віра? В кожного своя, коли Христос сказав, є Божа віра. Майте Божу віру. Він став начальником і виконавцем віри. Бо саме по вірі і буде тобі вся віра. У кожного своя, католицька чи православна, і навіть та євангельська, яка заміс на деномінації, заміс законництва, виконання 10 заповідей. У кожного своя віра, у кожного своя служба Божа. Ви собі між собою говоріть, ми вам же ж не заважаємо. Ми не заважаємо Христу, а ви заважаєте Ісусу звершувати Духом Святим спасіння. Служба Божа, свята літургія. І щоразу одне і те ж. Кажу, Господи, на що подібно це? Щоразу прийшли і вже 1000 років оці служби чи за упокій, чи за здоров'я. Василя Великого, здається, і Златоусту Іоанна. Все крутяться. Неначе людину в якомусь часі піднімають до небес, а потім знов кидають. Грішний ти. А потім знов зі святими опокої грішний ти. Ви подивіться, як воно крутиться. То там, у піднебесі, ти вже наче, то знову в землю кинули тебе, і знову вверху, і знову внизу, і знову, як чортове колесо, знаєте. Ну, ніколи ти не там. Хоча нам Бог сказав, молитва ось моя, це Отче наш. І Царство Боже, як на небі, так і на землі. І на цей меседж, ви знаєте, скільки написано злих слів і ненависті. Вони не розуміють, бо потрапили в це чортове колесо, яке і називають католицизмом, православ'ям і протестантизмом. Ні, протестанти наче заскакують на небо. Вони ж кажуть, та чому кажуть? Народжені згори, ми каялись, прикликали ім'я Христове. І що? А далі закон. І далі вниз. Вниз, щоб не казали ви. Хочете Христа послухати? Луки 11 на 45. Ісус відповів, горе вам, законники, бо ви встановлюєте сурові правила. Звичайно, тих 10 заповідей, а скільки ще? Там ціла книга законів. Оці деномінаційні догми, догматика, там великі книги, не одна, а декілька книг, таким дрібним шрифтом. І все щось хочуть, і все, що хтось сказав, і так робити, і це не робити. Горе вам, законники, бо ви встановлюєте сурові правила. Хоча б в пісті ти, щороку, 40-денний, великий, потім ще малий. Ви бачили, щоби Христос ходив щоразу в піст 40-денний? І хто його повів, той піст? Первосвященник? Може, ти? Ні, Дух Святий. Якщо не маєш ти зв'язку із Духом, то хто тебе в той піст веде? Попи. А ти порушуєш, ти грішний. А їм на руку. Сповідати будуть. Копійку даш чи пів, та вже. Ісус відповів, горе вам, законники, бо ви встановлюєте суворі правила, котрих важко дотримуватись. Розарій молиться. 40 разів Отче наш. Та звалюєте на людей цей непосильний тягар, а самі пальцем не поворухнете, щоб полегшити ношу. А Христос каже, мій хрест легкий, моє вчення любе. Чому не хочете ви вчити народ? Вам легше збудувати копію гробу Господнього в Україні. Для чого робите це ви? Щоб Бог радів, що для Христа є гріб в Україні моїй. І молитесь до Бога. Зійди, війди цей гріб, переможи. Дай все. Чому ти не даєш? Чому війна? Ти що не бачиш, як ми страждаємо? Ось тобі гріб. Умри ще раз. Чи для чого? І люди туди пхаються, і їдуть, і поклоняються, і платять ще за це. І плачуть. За ким? Та за Христом.
А Христос ішов по Долоросі і казав: плачте за собою і за своїх дітей. Жінки ридали. Сьогодні те саме. Немає радості тієї, що Бог нам дав через Христа. Одного спрагли я сьогодні принести багатий врожай і славу Богу. Не гріб йому, не хрест, а славу. Це зовсім інше.